Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. В обласному центрі сьогодні попрощалися з оборонцем Азовсталі Володимиром Власішиним. Із квітня 2015 року він служив у полку Азов і, зі слів його бойового побратима майора Володимира Михайленка, пройшов складний військовий шлях. Зокрема, брав участь у боях на Світлодарській дузі на Донеччині. Повномасштабне російське вторгнення воїн зустрів у Маріуполі. З Азовсталі вийшов разом з іншими бійцями минулоріч у травні. Загинув 29-річним 29 липня 2022 року в Оленівці. 27 липня 22-го року ворог відібрав від нас людей, ну людей молодих, красивих, чоловік 200, і скарав їх на горло страшною смертю, спалив. Вони говорили, що це теракт. Ні, це був ешафот, публічний ешафот. Розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Рік тому Володимир Михайленко повернувся з російського полону. Розповідає, в яких умовах тримали оборону Азовсталі. Наш командир Редіс пропонував ворогам, давайте атакуйте нашу Азовсталь. Йому відповіли, ми вас разом з Азовсталю змішаємо з землею, і нас почали просто бомбити страшними бомбами, такі ФАП-3000 там падали, ФАП-500, ФАП-1000, ну якщо хочете. Вся артилерія крупнокаліберна, тому подібне. Такі ями робила, що в два роста людини. Був дуже світлою людиною, світлим і добрим. Був сонячним хлопчиком таким. Завжди в нього була посмішка на лиці. І сонячні промені завжди грали на лиці. Був дуже справедливим і добрим, занадто добрим, як для школи-інтернату. Дуже спокійним. Так про воїна Володимира Власішина говорить його вчителька Валентина Місійчук. Загиблий разом із старшим братом навчався в школі-інтернаті. Хлопців, за словами вчительки, виховувала бабуся. Брат Володимира наразі на передовій захищає Україну від ворога і не зміг приїхати з ним попрощатися. У Володимира також залишилася дружина і двоє дітей – 3 і 5 років. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.